Сьогодні в гості до Миколаївських вістей завітав Олексій Мірошниченко, голова Кривоозерської районної державної адміністрації. Дуже багато чуток за останній час шириться по Миколаївщині, пов'язані з тим, як у вас проходило, ну я не знаю навіть як це назвати. Дійство. Да. Ну ми так зрозуміли, що ви дуже любите шкіряні крісла, ми вам тут дамо на вибір будь-яке. Ну, це так, щоб вас трошечки розвеселити. А взагалі, я хочу сказати нашим читачам, що добре, коли преса має змогу зустрічатися з обома сторонами конфлікту і давати можливість людині сказати свою, висловити свою думку щодо того, які події відбулися у вас. Тому вам слово. От ви прийшли на роботу. І що? Нічого не віщало біди. Може мені спасає. Певні мої звички, вони мені в житті допомагають виходити з яких складних ситуацій. Я взагалі сидіти в кабінеті не люблю. Тобто, ну, проводити треба якісь наради. І якби за своїм характером, якщо щось відбувається, треба десь щось ремонтується, десь якісь проблеми, з кимось треба зустрітися, то я намагаюся виїхати, подивитися, щоб мати уявлення особисте. І все, як то називається, пощупати власними руками. Тому... От наскільки я розумію, що на цей час була колега, я через цю ситуацію розцінюю як чітко заплановану провокацію. Бо, скажімо, і ви свідки, і в інших ЗМІ виходило дуже багато інформації, що в районі дуже багато позитивних змін, щось постійно ремонтується, щось постійно будується, приходять кошти, які залучені з державного бюджету за допомогою народних депутатів, приходять кошти, акумулюються в районному бюджеті на ці всі. Тобто, тому в цій ситуації, ну, нікуди не йдуть откати, нікуди не возяться торби, нікуди нікому не цілується жирне, як ото задниця, як сказав наш губернатор, да, які комусь міряються кудись. І тому, от, мабуть, це визвало певну зацікавленість. Десь... А чому так, да? Да, чому так? Ну, ви ж розумієте, євроінтеграція, якби, демократія будується в країні, а хабарів не дають, і якби, це ж просто несерйозно, розумієте? Вона ж звикла як в країні, кричати про якісь зміни, а жити ну, не те, що по-старому, а намагати всі ці системи откати зберігати. Ми намагаємося жити дійсно, ну, по-чесно, так як нам хочеться. По-людськи. І... От, тому... Цей день, наскільки я розумію, планувалось так, що це кресло було завезено, мені його намагалися от просто втюхнути. Я говорю, канадська оптова компанія, ти приходиш, тобі там комплект ножей, або якийсь там журнал, або якусь книжку. Або окуляри. Да, окуляри, які тобі не потрібні, але от тобі, ну тут купіть, воно так, цьому ще це дається, а цьому ще це дається. Тобто людина прийшла під виглядом, з'явилася наприкінці 17-го року, десь листопад-грудень, під виконом, ну такого дрібного мікро, скажімо, інвестора, який намагався взяти в оренду приміщення, яке у нас пустувало, яке не опалювалося на цей момент, і щоб там зробити магазин під продаж і виставку меблів, які нібито виготовляються в Южноукраїнську. Мало того, ми йому пропонували взяти ще одне приміщення, бо я був зацікавлений в тому, щоб залучити його саме виробництво. Бо у нас, скажімо, в нашому кластері от таких підприємницьких діяльності от виробництва меблів в районі немає. І от такими речами я якби, завжди займаюся особисто. Тому було максимально сприймальне, буквально при першому візиті йому було сказано, те, що от вони зараз намагаються розказати, якісь там вигади, після цього дозу йому сказали, да, ми готові віддати це приміщення в оренду. Процедура відпрацьована, вона є законодавча, ну, как би визначена згідно всіх діючих методик. Тобто є експертна оцінка, потім визначається ставка оренди і так далі. Навпаки, вже на той момент, ну, ти не розумів, але була провокація здійснена, коли говорю, у нас є, ми там орендуємо в ній десь в таких там чи в освіті, чи в бюджетних установах Южноукраїнську, ми вам дамо документи, зразки, як це зробити. Тобто нам спеціально ще підштовхували, щоб ми зробили по-їхньому і зробили якісь помилки в цьому плані, розумієте? Ми на це, ну, якби фінанси нашої освіти, якби сказали, ну, що ми будемо дивитися, як хто ось робить. У нас не перше приміщення, яке орендується, якби, по-друге питання, так, да, дійсно відбуваються якісь постійні зміни, тому освіта, оскільки здає освіту не райдержадміністрація, не голова, а воно в розпорядженні відділу освіти, це різні юридичні особи, то начальник відділу освіти консультувався в обласному департаменті, як це зробити з їх юристами, господарниками.
Потім, коли ми дійшли до затвердження там вартості оренди, все вже знов наше фінансове управління з фінансовим управлінням облдержадміністрації так само консультувалося, яку ставку в цьому плані поставити. Ну, і оці переговори, вони там, поки це відбувалася експертна оцінка, так мало того, всі вже ціни були визначені там іще за два тижні до цих до 6-го числа. Я був два тижні на лікарняному, але ця людина не з'являлася, бо ці документи і договор оренди мог погодити мій заступник, який на цей час виконував обов'язки. Чекали мене. І як ви почали, от цей день почався. Тобто вони планували, що вони завезли це крісло, яке тут мені всі розказують, давайте мама подаримо крісло. Все так. Нужно ще якось дітові, який заходить в район, намагається створити робочі місця, обіцяє платити податки і все інше. Тобто я намагався постійно і чемно уникнути від цих всіх пропозицій і сказати, що ми не потребуємо такої допомоги. Будете працювати, будете якось допомагати вже району та нашим соціальним об'єктам і все інше. Так як ми працюємо з іншими. З усіма нашим підприємницьким сектором. Вони його привезли. Під якимось соусом, під якимось майонезом, сметаною, вони мене все одно витягнули вже в це приміщення, тому що знаючи мою манеру от, дійсно виїжджати, вони б мене витягнули. Оце крісло вже, наскільки мені потім сказали представники там, поліції, прокуратури, вже було оброблено спеціальним составом. Вони мене туди посадили під якимось, не насильно, але уговорили, попросили, поміряйте, пощупайте і так далі. Але потім би показав, незважаючи на те, що воно їм не потрібно було. Тобто мета була яка? Створити одразу інформаційний привід, розкрутити якнайшвидше і просто змусити президента підписати швиденько, по-гарячому розпорядження про звільнення, а потім хай Мірошниченко вже судиться з Порошенко, розумієте? А от ті ребята, які це все організували і замовили цю ситуацію, вони вже з боку, вони вже своє. І я дійсно розглядаю це питання, ніхто до сих пір я не розумію, хто був замовником ситуації і хто її, безпосередньо виконавця це зрозумів. Це обласний АБЕП, бо Первомайська прокуратура і Первомайська поліція в цій ситуації вийшли крайніми. Їм так само, як мені, цю ситуацію вже віддали, відбуваєтесь, їм так дали це бред оцей загорнули в папірці і сказали, намагайтесь доказати, що це законно і посадіть людину. Да? Можна я вас переб'ю? Скажіть, будь ласка, от мені цікаво. Зараз стоїть черга на посаду голови Кривоозерської райдержадміністрації. Чи, можливо, інша історія, що дійсно просто треба вас прибрати для того, щоб потім когось визначити, хто буде виконувати всі вказівки, ділити землю і вимагати щось від фермерів та Наскільки я так само спілкую з журналістами, з нашими місцевими жителями, з представниками якихось активістами громадянськими, вони так само громадськими, так само говорять, два варіанти. Або от ви комусь заважаєте особисто, і на вашій позиції треба повчити інших, да, щоб як будуть відбуватися у нас тут побудова демократії в області. Або дійсно ваше крісло, саме крісло, не те, що мені втулювали, а те, що на якому ви сидите, вже продано. Незалежно від того, за якийсь хабар, або вже політична корупція, яка змова відбувалася, щоб перерозподілили. Так само мені кажуть, іде зачистка району перед вибором. Ви ж розумієте, ставлять своїх людей, які будуть потім гнути виборців, фальсифікувати і так далі. Але от ви розумієте, фраза вже така і збита, але вона чесна. А ми за це з вами стояли на Майдані, за це там гамцевили наших дітей, щоб ми говорили, що будуть. От, тому що я не кажу, що це від керівниці навіть країни. Просто деякі виконавці або такі пізвобузники 8-9 ешелону, ви намагаєтеся показати свою доцільність, показати свою відданість, але методи їхні не міняються. Не можна будувати демократію методами, загонів СС чи заглядотрядів НКВД. Я взагалі не розумію, як в нашій державі, де люди взагалі дуже вільні за своїм менталітетом, люди, які не можуть нести на собі тягар, і ми знаємо історію України, це завжди боротьба за свої права, за свою волю, за свою свободу, за свою землю. Як можна, де, звідки уродилися, хто уродив цих людей, які на сьогодні продовжують так масово знищувати нашу волю, нашу свободу, наші права і пригнічувати нас корупцією? І намагаються ось такими методами нас принизити, поставити на коліна, зробити рабами. От, можливо, ви щось знаєте з цього приводу більше, ніж ми, преса? Преса – це четверта влада, і в цій ситуації, що сказала зараз, зі мною, вона якраз доводить, що преса в Україні розвивається, і миколаївська преса, вона дійсно показує свою
бажання розібратися в ситуації. І розуміння того, що ну, все-таки ми намагаємося кожен внести свій вклад і розбудовувати демократичну країну. Тобто тому в цій ситуації, якби, знов-таки ви кажете, на посаду. Поки був конкурсний відбір, бажаючих йти на посаду і проходити конкурс в державослужбі, не так багато було, бо це все відбувається відкрито. Коли знов-таки ці наші підкилені структури, ці підприємницькі, такі кримінально-підприємницькі угруповування, вони спокійно виживали. І коли Тимошенко була прем'єром, і до Кучми до цього, да? І при регіоналах вони просто розквітали, вони спокійно імплементувалися в цю систему, вони не зникли. Вони намагаються знов-таки свої інтереси відстоювати, вони своїх представників делегують владу для того, щоб вони відстоювали їх інтереси. Тому і вони приходять із своїми методами. Це той тіньовий сектор, про який ми всі говоримо. Ви розумієте, я колись інтервідував, для того, щоб боротися з корупцією, не треба кричати, що ми боремося з корупцією. Тобто перший крок, не треба самому її робити. От у мене не було, я прийшов, там є якісь там, наприклад, приїжджає якась комісія з Миколаєва, треба десь зібрати гроші, десь когось прийняти. Це все закрилося, тому що люди збирають один раз там на рік не собі. Вони ще 5 разів зберуть собі, тому що ну, механізм-то вже запущений, він існує. Тобто ми ці всі механізми повинні. Друге, я можу чітко відзначити, що, наприклад, от таких проблем, як є в Миколаєві, коли є такі підприємці, які заробляють на бюджетних або околобюджетних коштах, коли там якісь закупки, якісь інші, у нас от в районі цього немає. У нас є люди, кидають, продають бензин. Ми закупаємо, намагаємося закупати у своїх, тому що вони платять потім акциз, вони платять податки в район, вони платять зарплату своїм працівникам. Якщо законодавчо це можливо, ми намагаємося це зробити. У нас підприємники, хто заробляє на землі, хтось заробляє на будівництві, хтось заробляє на Кривозерській воді, вже інший там, ще одне підприємство відкрилося. Але це бізнес-сектор реальний, немає отаких. Тому мені легко дуже працювати в тому плані, що не треба з кимось воювати, ламати ці якісь корупційні схеми, їх просто от не існує. Чим для вас став Кривозерський район за ці майже 3 роки, як ви керуєте? Ну, незважаючи на те, що я спочатку відмовився від пропозиції їхати далеко, вдома, сім'я, і важко, і навіть це не так було, скажімо так, чесно визнаю, такі амбіції були, ну, що ж я кудись поїду. Я ще голова там обласної організації свого часу сприяв, тому що наші місцеві якби, представники районів очолювали або райони, або ставали заступниками голови адміністрації. Ну що ж це ж для мене ж готували як мінімум на замгубернатора або на замміністра і готували 10 років, і серйозні люди готували, да? Якби, то просто з цікавості от, погодився і не жалкую, бо є можливість реально свої так би, ну, економічні знання от, на практиці їх впровадити і бачити результат. От, якщо я просто їду і бачу цю кришу, ну, цей дах ми зробили, от тут у нас було холодно, в цій школі тут вже тепло. Фактично ми замінили, більшість школ замінили системи опалення. Ми зробили, якщо до цього, по-моєму, було 1-2К, ми зробили ще 4 навчально-виховних комплекси. Причому це отак школа-сад, два сади, це був один в Кривому Озері, в селі, де поруч з районним центром, а другий в Березках, там де по 20 років не було садочків, і діти ну, просто вже знали, що їх не буде. Да? Тобто те, що ми спокійно ремонтуємо дорогу у нас, ну, как би, хай воно там потім, ну вже немає такого, як я по приїзду, коли автодор робив, тобі, тільки зроблена дорога, приходиш і нас туфлям просто, скажімо, що би там, таким літнім, вибиваєш уже цей асфальт, свіжий поклад. Цього зараз немає. Да? Тобто, тому ну, ці всі зміни відбуваються. Якщо ми там колись в лікарні там, на мільйони вже обладнання купили. І в район же, ви знаєте, мені дуже сподобалось, коли наш головний лікар сказав, коли там Олексій Володимирович, вас все одно знімуть. Поэтому вот пока вы работаете, купите нам, пожалуйста, легковой автомобиль, потому что ездите на, каже, на УАЗике таком, вот, как скоро швидка допомога в Миколаїв 5 годин, коли ти каже, бензина на 2400 на кожну поїздку, це дуже. Але ми знаємо, що якщо ви це не зробите, ніхто вже потім не зробить. І мені от певною мірою імпонує, що район живе. Давайте що зробимо, поки Володимира ще не зняли. От у нас по всім тим самим, по всім галузям, де підтикують червоне або синьо-жовте стрічечкою. Да? Да. У нас абсолютно
коли ми спілкуємося з колегами там, з обласної ради, кажуть, у вас цікавий район, ви між собою не гризетеся. У нас депутати обласної ради займаються тим, що намагаються зробити так, щоб обласний бюджет не забував про те, що є Кривоозерський район. Цим же займається голова адміністрації, цим же займається голова райради. Ми займаємося тим, що намагаємося через депутатів, чи якісь якихось знайомих там в міністерствах різних, якісь є програми, якісь гранти, ну, на рівні нашої держави, теж залучити ці кошти. І коли ми всі різні, ми всі не родичі, якби у нас немає спільного бізнесу, але це є нашим спільним бізнесом, і коли ти отримуєш якийсь спільний результат, то у нас дійсно такі дружні професійні стосунки, і ми спрацювалися в цьому плані. Важко в тому, що мені важко в тому, що я постійно знаходжуся, як зараз кажуть, в такому, знаєте, вахтовому методі. Тобто, якщо навіть в Кривоозері відпочивати там пішов на ту квартиру, там, де я проживаю, так би тимчасово, то я все одно на роботі. Я от відпочиваю оці два рази в місяць, коли я там через тиждень приїжджаю там на день, на два додому, і тоді я психологічно я виходжу з роботи. Поки я знаходжусь на території району, я от на роботі незалежно від місця мого знаходжу. Олексій, ну давайте ми повернемося знову ж таки до цієї ситуації, в якої ви зараз опинилися. Я розумію, що ця ситуація торкнулася не тільки вас особисто, вона торкнулася вашої родини, вона торкнулася ваших друзів, вона торкнулася всього Кривоозерського району. І я розумію, що як керівник ви можете комусь подобатися, комусь не подобатися. Це точно так само, як у родині. Сьогодні батько накричав, все, ми на нього образилися. Завтра мама накричала, ми на маму образилися, але ми родина. І ми завжди розуміємо, що ми цією родиною будемо жити далі і один одного підтримувати. Так і в районі. Хтось сьогодні образився, але розуміє, що ви йдете, мабуть, вірним шляхом, якщо там дійсно немає корупції. Я б хотіла задати вам запитання, як ви надалі думаєте боротися з цією ситуацією? Якщо ви праві, то ви будете відстоювати свої права. Яким чином? Ну, от навіть коли у нас відбуваються такі на локальному рівні такі політичні розборки, я завжди кажу, що знов-таки це є питання політичної культури. Певною мірою мені допомагає тому, що я все-таки науковець, такий теоретик, да, і хоч я економіст, і в цьому в політичному плані, в питаннях там державного управління місцевого самоврядування, ну, я намагаюся пояснити, що влада і опозиція є завжди. Це є, от є той механізм, на якому побудована сучасна демократія. Це правильно, політично. І ми не можемо, якщо я, як керівник місцевий, тільки буду радуватись, коли мені хвалять, цього неможливо. Що таке опозиція навіть на місцевому? Це або колишня влада, яка люди проголосували за інше, колишня влада перестає. Але вона буде доводити, що ті, що прийшли на їхнє місце, працюють не так. Або майбутня влада, чи ті, хто хочуть замінити, або не попали з певних якби, пропозицій якби, до сучасної влади, те, що існує зараз. І вони повинні, це їхня робота, критикувати діяльність тої групи, яка є владою зараз, ті, яка ліції, чи місцевої, чи на державному рівні. Тому це абсолютно нормальне явище, незважаючи на те, що мені там ну, більш приємно, коли мене хвалять, і менш приємно, коли критикують. Да, це абсолютно нормальна якби, ситуація. Тому знов-таки те, що сталося зі мною, розумієте, я дуже дякую за підтримку з боку голови нашої української гельсінської спілки Олеся Шевченка, який дійсно мене там більше 10 років знає особисто і знає якби, мої позиції. І відносно до питань розбудови української держави, і корупції, і місцевого самоврядування. І є позиція дуже проста. Це дійсно країна намагається змінюватися, а система, оця заскорузла корупційна система всередині, вона намагається атакувати і намагатися людей, які є антисистемними, просто ламати і викидувати з системи державного. Якщо б я зараз здався, громко грубому двері сказав, дайте ви, знаєте, вам цю посаду, тобто я просто віддав, я б зіграв на стороні цієї корупційної системи, яка намагається діяти. І всю шестеренки, в яку я попав, я ж не перший. У нас був начальник департаменту освіти Алла Вільховська, яка от потрібно було показати, немає показати якісь досягнень в області. Давайте покажемо боротьбу з корупцією такою в лапках. Легше всього боротися з тим, що коли просто був наїзд,
задіяна була перевірка адміністрації президента, яка от все, що позитивне, що було, викреслила на негативне, і потім давили в лікарні, дзвонив там Боняк, заступник голови адміністрації, де ми вас посадимо, де ми відкриємо кримінальну справу, поки ви не напишете заяву і все інше. Наскільки мені відомо, людина написала заяву тоді, коли її зітів пообіщали відправити в АТО, причому в самі гарячі точки, чуть ли не в самі передні окопи, кинуть там от. Це демократичні методи, це законні методи, чи це бандитизм? Те саме відбувалося з капустою, яке так само було, зараз, зараз от кримінальна справа закрилась. А скільки було крику там на мільйони, це все інше. По моїй справі зараз процедурних порушень дуже багато. От мета, механізм той же самий. Запускається абсолютно незліплена справа, яка юридично нічим не підкріплена, але людина виживається, а потім вона закривається в якості подарунка. Ніхто за це вже не відповідає. Да? Mm-hmm. Якби. Ну, те ж саме відбулося, ну, Сивопляс, Ольга Вікторовна, людина дуже така, яка управлінням соцзахисту у нас керувала, зважена, яка бачила всіх, яка сказала, ні, ну, з такими я працювати не буду, вона просто пішла собі, відійшла в сторону. Ви пам'ятаєте ситуацію, яка відбулася з Євгеном Вербіним, головою Новоодеської адміністрації? Схема, ну, відносно мене майже та ж сама схоз. Ну, на сходах десь в адміністрації затримали людину, яка взяла хабар і сказала, що вона несе голові райдержадміністрації. Це ж, ну, ну просто нісенітниця. А у людини змусили написати заяву. Так само відбулося з головою Новобузької адміністрації, якого... Да. Через те, що він там періодично з цими большогрузами воював, з іншими якби, проблемами, те, що відбувається в Новобузькому районі, за цю трасу постійно не давав забувати. Людина просто її так само пригрозила, наскільки я знаю йому, що ти хочеш, щоб було, ну, та схема, що вже зараз по мені, те саме йому малювали таке ближнє майбутнє. Ну, от з моєї точки зору, і думаю, мені просто треба розуміти, зараз іде просто зачистка дійсно області від тих, хто прийшов після Майдану, хто забезпечив стабільність в області, і хто і зараз просто їх заміняють, ну, або екс-регіоналами, або такими, знаєте, слухняними. Та не слухняними, полукримінально, полубізнесовими такими полубандючками, яких привозять з Києва, вже конкурсу немає, вже призначать всіх, кому подадуть. Але що вони будуть робити з нашою областю, ну я не знаю просто. От в цій ситуації. Тому, скажімо, з точки зору моїх колег, у них таке є внутрішнє лікування, тому що от Мірошниченко хотіли збити як камішок здоров'я, оббилися одного ногу. І вони розуміють, що певною мірою цей репресивний механізм зупинився зараз. Поки він буде. Тобто ви будете, ну, боротися? Я намагаю, це моє, ви розумієте, колись ще за часів, скажімо так, як у нас кажуть, президента Януковича, на святкування 9 травня прийшов корабль з Чорноморського флота з Криму. Всі тут лікували, ну як же, це ж дружба народу. Але це було порушення законів України і Конституції, де написано, Чорноморський флот, кораблі можуть російською, чи можуть вийти тільки за погодження Верховної Ради. Да? Я тоді подав лист на СБУ. Про те, що відкрите кримінальне впровадження стосовно. Зрозуміло, що ці ребята теж, які є в Службі безпеки України, вони казали, так, ви ж розумієте, на кого ми працюємо. Да? І мене туди тягало, а не тих людей, які порушили закон України. Да? Mm-hmm. Коли в нашій обласній газеті «Рідне прибужжя» вийшла стаття «Діти поліцаїв», коли там розказували, що ті, хто на Західній Україні є подонки, і там якби і намагають, не люблять нас і так далі. Тобто, знов таки, я подав на те, що це є порушення законодавства України, мене тоді таскали і в СБУ, і в прокуратуру, а не тих людей, які порушували. Ви розумієте, якби, якщо ви подивитесь, що там, коли наш гарант Конституції на той момент Віктор Федорович приїжджав в Миколаїв, от ми тоді розмістили в Ютубі ролик такий Ніколаїв Ніхалайова. От, можна подивитися його, побачити. Так от я зараз намагаюся довести, що Миколаївська область – це не Хавуйово, це не сепаратісти, це люди, які осознанно вибори, зробили якби, свій вибір в бік незалежної України. І ми будемо все робити по закону, а не так, як комусь хочеться. Добре. Якщо у вас дійсно все вийде, ми раді будемо знову запросити вас до нас і розповісти про все, як відбувалося і яким чином все завершилося. Але ми бажаємо вам, щоб завершилося все позитивно. Я дуже вдячний.